Охоронці для захисників у Вінниці для малечі влаштували майстер-клас з виготовлення паперових янголів, аби вони оберігали наших воїнів та зігрівали їм душу. Це такий умовний талісман для підняття морального духу для кожного військового ЗСУ, для підняття такого військового духу. Чаклує над своїм першим янголом 12-річний Роман. Він старанно вирізає оберіг, а потім його розфарбовує. Певен, якщо це робити з душею, янгол обов'язково захистить воїна. Хочу передати його на допомогу нашим захисникам, щоб підтримати їх. На майстер-класі і 11-річний Сашко з Донеччини. Через війну, розпочату рашистами разом з батьками, хлопчик переїхав до Вінниці. Коли почалися постріли, ми поїхали в Вінницю. Тож хлопчик точно знає, яким буде змайстрований ним оберіг. Мій янгол буде синьо-жовто-оранжевий. І для захисників буде. А от у 6-річної Уляни янгол з блискіток. І це неспроста, пояснює дівчинка. В чому Росія була недовольна, чому воно з блискітками. Такий у мене янгол. Безкоштовний майстер-клас організували для дітей представники дитячої точки спільно разом з ЮНІСЕФ. Низка благодійних фондів об'єдналися для власного зусилля, щоб допомагати українцям, яких, на жаль, торкнулася війна, для того, щоб їх підтримати матеріально та психологічно. Кожна дитина зробила по декілька янголів, один залишила собі, решту – захисникам. Відправити обереги на фронт допоможуть волонтери.